Поки українські військові риють окопи за океаном, думають, як врегулювати ситуацію на Донбасі. Президент США вперше заявив, що не проти особисто приєднатися до переговорів. Що це може означати, з'ясував у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Звичайний вихід до преси на південній галявині Білого Дому. Перш ніж полетіти на зустріч із виборцями до Північної Кароліни. Президент відповідає на запитання репортерів, багато говорить про політику США в Афганістані і раптово сенсація. Серед іншого Трампа запитують, чи готовий він приєднатися до Нормандської четвірки. І несподівано він каже «так». Я вважаю, що факт обміну полоненими між Росією та Україною – це вже дуже великий і позитивний крок. Якщо їм потрібно, щоб я долучився, то я долучусь. Їм це навіть не союзникам Берліну та Парижу, а саме Україні і Росії. І тут, зверніть увагу, Дональд Трамп не конкретизує, в якій саме якості готовий, як він сказав, доєднатися. Тобто, як посередник на прямих переговорах Києва і Москви, або дійсно стати п'ятим учасником Нормандської четвірки. Але оскільки запитання журналіста було прямим, було конкретним, чи готові США доєднатися до нормандського формату, то схоже, що його розширення до п'ятірки, можливо, назавжди, можливо, на раунд або два, Дональд Трамп для себе не виключає. Тобто це не експромт. Схоже, це питання вже обговорюють всередині команди президента. А тому його можуть порушити і після 20 вересня, коли президент Зеленський вперше відвідає США і має переговорити з Трампом тет-а-тет. Примітно, що оточення і Болтон, і Помпео завжди відмовляли президента Америки безпосередньо брати участь у переговорах щодо врегулювання українського питання. Радити, впливати, але не бути частиною переговорного процесу. І нинішня заява – знак готовності Вашингтона вперше змінити позицію. Ну, а це означає, що за обміном бранцями можливі і нові позитивні зрушення, оскільки це життєве правило, це кредо Дональда Трампа. І він писав про нього в своїх книжках, що коли був бізнесменом, він завжди доєднується до переговорів, лише коли має надію на успіх. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».